а не полковнику. Львівський державний ліцей імені героїв Крут з нагоди свята прийняття урочистої клятви ліцеїстами першого курсу вишиковний заступник начальника ліцею підполковник Шеремета. Бажаю здоров'я, панове ліцеїсти! Бажаю здоров'я, пан Гарт! Вільно! Імені героїв Крут своєю честю і совістю перед Богом, українським народом, вчителями, батьками, товаришами по навчанню, урочисто клянемось! Клянемось! Нехай мені допоможе Бог і віра в український народ! Клянемось! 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 Нехай допоможе вам Господь Бог і віра в український народ. Цей день запам'ятається цим 140 юнакам як перший, дуже дорослий, виважений, а для когось і найважливіший крок у житті. Наступних 3 роки вони гордо нестимуть звання учня Львівського військового ліцею імені героїв Крут. Ще кілька тижнів тому ці хлопчаки, більшість з яких ніколи не розлучалася з батьками, не приймала рішень, не ночувала поза своїми затишними домівками, були зовсім розгубленими. Їх перший вимарш здавався таким незграбним. А вже сьогодні їх розрізниш серед тисячі ровесників безпомилково. Першокурсники прийняли урочисту клятву. Я переконаний, що ті клятвені слова, що вони пронесли, це не просто слова, це поклик їхніх сердець. Сьогодні сотні материнських та батьківських сердець кроять такі різні відчуття. Смуток за ще зовсім юними хлопчаками, страх. Не доведи, Господи, повторити долю їх ровесників, героїв-студентів під Крутами. І байдуже, що живемо у 3-му тисячолітті. Гордість, що наші 14-річні, 15-річні сини зуміли прийняти таке доросле рішення – бути самостійними, бути чоловіками, здатними на служіння. Ранок. У ліцеї ще тиша. До підйому якихось кілька хвилин. Хтось додивляється сон про маму. Тут у снах її бачиш часто. А комусь сниться вже й дівчина. Знову підйом! Форма одягу номер 3 спортивна. На ранковці зайшли зарядку вставати. День у ліцеї розпочинається із 6:30. Для початківців це справжній стрес, але з часом біологічний годинник налаштовується, відпрацьовано до механізму ранкові процедури, не те, що вдома. Ринкує! І ось увесь ліцей на плацу. Кожен день тут розпочинається із ранкового огляду. А тепер час і до сніданку. Усе у ліцеї чітко, за графіком. У Львівському державному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені героїв Крут навчається 460 хлопців із різних куточків нашої країни. А це, насамперед, 460 особистостей із своїм характером, своїм вже світосприйняттям і своїм вихованням. Тут діти із різними долями, хтось звик до достатку, а у когось ніколи не було батьків. Але у ліцеї немає бідних чи багатих, сиріт чи пестунчиків долі. Тут твій статус визначають тільки твої досягнення. Кожного із цих хлопчаків у ліцей привела своя особиста історія та мрія. Кожен з них вже чітко бачить своє подальше життя.
Ну, мабуть, велику роль відіграла моя фамілія, моє коріння. Мій прапрадід працював на Харківському тракторному заводі. Під час війни вони виробляли танки, тобто постачали Збройні Сили танками. То ну, якби він, в його патріотичний дух за державу був настільки сильний, що перед війною, коли вже якби Червона армія відганяла фашистів з території України, вже гнала до Берліну, то він сам якби сів танк, сховався в ньому і поїхав на фронт. Тобто тихенько поїхав на фронт і там дійшов аж до Берліну, і десь 5 травня його було, він загинув. Не дуже хотілося, щоб я після 9 класу одразу поступав далеко так вчитися, адже я сам з Житомирської області, і це мені додому 500 кілометрів. Вони переживали, не знали, як я тут буду. Але потім вони поміняли свою думку і відпустили мене вчитися. Мій дід був на флоті, а батько в сухопутних військах. І я завжди хотів теж бути військовим. Вони, я одного разу сказав, що хочу у Суворівське училище. І вони сказали, давай до Львова, ми тільки за. І так я опинився тут. Дзвінок. Усе як в школі. Мов під лінійку рівненько за партами сидять у одностроях хлопці. Але й не зовсім як у школі. Тут немає кого скубнути за косу. Не відволічешся, замріяно на сусідку красуню. Уся увага на сувору вчительку, яка без перебільшення викладається на усі 100. Адже хлопцям складати незалежні оцінювання. І це без жодних репетиторів. З дітьми працювати є складно, тому що це хлопці, але одночасно воно і є легко працювати, тому що існує дисципліна, надзвичайно така велика відповідальність дітей. Ми є друзі, тут ми є одна сім'я. Засоби стимулювання передбачають у нас не так, як в школі або в якійсь організації військовій, а такі свої у нас напрацювання, тобто діти отримують таке заохочення, як добіг за відпустку. Добре навчаєшся, в спорті перемагаєш, зразку поведінку маєш, обов'язково претендуєш на заохочення. Навчання для ліцеїстів стає особливо важливим, адже мотивація для цього неабияка. Погана оцінка – не побачиш батьків на вихідні. А більшість із хлопців усвідомлюють свої справжні почуття до рідних тільки у стінах ліцею. Одна мати мені сказала такі слова: Роман Семенович, я не буду скривати, але я настільки приємно вражена своїм сином. Знаєте, він за місяць він став зовсім іншою дитиною. Він вже і мене погладить. Мамо, як я тебе люблю. Я тільки тут відчув, як я їх люблю і як я за ними скучаю. Може, треба побути трошки так далеко від батьків, щоб так гарно висловитися про свою любов до сім'ї, до родини. Щовечора на контрольно-пропускному пункті ліцею можна спостерігати за цими непідробними почуттями. Хлопці з нетерпінням чекають 20:30, а раптом хтось покличе на КПП. Можливо, це буде мама, брат, а можливо й кохана. Я кожен рік його вдома чекаю. Переживає, скучає за ним, чекає звільнення. Тут дисципліна дуже гарна і виховання. Найчастіше спочатку була стройова підготовка, було важко, але вона цього коштує. Бажаю, щоб достойно ніс ту службу свою, вчився дуже добре, щоб з нього виросли люди. Надіємося на то. У час тотального егоцентризму, зміщення цінностей від любові до ближнього, своєї матері, своєї держави, до любові себе найкращого, нехай допоможе вам Господь Бог і віра в український народ ніколи не зрадити своєї клятви.